До 14-го року я взагалі думав, що армія – це вже якийсь рудимент, який вже в сучасному світі. Ну, хто буде воювати в Європі? Що за бред? Ну, звучить якось, ну, ладно, зараз звучить більш ніж реально. В 14-му для мене це звучало дивно. Я вирішив перейти на українську, що, я думаю, якщо вони використовують мову як зброю, то я і раніше намагався перейти, але якось не виходило, скажімо так. А тут з початком війни, так мовити, я українізувався. Я думаю, це треба знати кожному. Кожній людині, яка живе в Україні, має це знати. І я маю на увазі не тільки хлопчики, але й дівчата. Всі мають знати, як мінімум, основи. Тому що, як я сказав, занадто сильно ми оточені Росією. Піду туди, скажу, я не солдат, але от, що вам треба, готовий допомогти, там, я не знаю. Ну, набої вантажити, чи в мене машина є, може хворих, господи, поранених перевозити. Ну, показали, як стояти на блокпості. Все, от, все, що буде необхідно, і все, що в моїх силах, я зроблю. Так, хтось сідає, я чув. В разі чого збирається тікати. Я, ну, не можу, звісно, гарантувати, що я такий от стійкий воїн, що буду до останнього, але не планую, як би мовити. Без блокировок и цензуры. Подпишись на телеграм-канал «Настоящего времени», чтобы быть в курсе всех последних новостей и важных событий.